Вітаю вас на нашому каналі. У цьому відео я хочу поговорити не тільки про основні правила догляду за персиком, які забезпечать вас щедрим урожаєм, але також докладно розібратися у причинах, чому саме так потрібно робити. Поїхали! Основними труднощами вирощування персика у наших регіонах є забезпечити його стійкість до різних несприятливих факторів, головними з яких є морози взимку і навесні. Для успішного вирощування персика спочатку безумовно потрібно виділити час та дослідити і підібрати найкращі для ваших умов сорти і підщепи. Відео про підбір сортів і підщеп ви можете знайти вже на моєму каналі. Посилання в описі. Але мало хто говорить про те, що морозостійкість персика коливається не тільки від сорту до сорту. Вона ще й дуже сильно залежить від вашого догляду. Тому правильно підібрані сорти персика потрібно також доповнювати хорошою агротехнікою. У різних господарствах морозостійкість одного і того самого сорту в зимовий період по плодовій брунці може коливатись на багато градусів. Є садівники, що стверджують, що певні сорти персика у них по плодовій брунці можуть тримати зимою навіть морози до 33 градусів з втратою тільки 50% цієї плодової бруньки. Щоб отримувати солідні урожаї персика, потрібно проводити три операції. Це обрізка, обробка від хвороб і нормування урожаю. Хоча ці операції мало пов'язані між собою, вони всі відповідають за зимостійкість, хворобостійкість, а також довговічність ваших персикових дерев. Давайте розберемося чому і перш за все поговоримо про обрізку. Найперше, чого ми хочемо досягти від обрізки, це постійне омолодження деревини і утворення однорічних пагонів, бо персик дає урожай майже виключно на цих хороших однорічних приростах. І чим сильніші, товщі та більш визрілі ці пагони, тим краще вони перенесуть зиму і тим більший урожай вони нам дадуть. Ми завжди прагнемо отримати меншу кількість пагонів, але найвищої якості. Якщо ж ми пошкодуємо цей персик зараз весною і не обріжемо його, ми отримаємо прирости з всіх цих бруньок і маленькі розміром з грецький горіх персики. Деревина, яка утвориться, буде товщиною з сірник, буде мати дуже малу морозостійкість і швидше за все не переживе зиму. Це відбувається тому, що, по-перше, персик ніколи не скидає зав'язь. Він всіма силами буде намагатися вигодувати кожен плід, який зав'язався. Навіть за рахунок поживних речовин, які мали б йти на утворення молодих пагонів і на визрівання деревини. Тому перегружене дерево просто не може підготуватися до зимівлі. Обрізку персика ми можемо одночасно вважати і першим нормуванням урожаю. Посилання до відео про обрізку ви можете знайти в описі. Також на персику рекомендується завжди проводити літню обрізку. Ми робимо це для освітлення крони і правильного перенаправлення поживних речовин. Про літню обрізку ми з вами ще поговоримо у наступних відео. По-друге, ми зрізаємо 60-70% всіх гілок на персику, для того, щоб корінь міг забезпечити всі бруньки, з яких пізніше утворяться пагони, надмірною кількістю поживних речовин. Ми робимо це для того, щоб отримати сильні, визрілі, потужні прирости з хорошою закладкою цвітових бруньок. Пам'ятаємо, що на відміну від винограду, персик завжди повинен жирувати. По-третє, загущене дерево не має достатнього освітлення крони. Відповідно, фотосинтез відбувається набагато гірше і дерево не добирає поживних речовин. Через це урожай гірший, утворення молодих пагонів гірше і визрівання лози гірше. Також загущена крона з поганим освітленням і підвищеною вологістю всередині є дуже сприятливим середовищем для утворення грибкових захворювань. Тому наступне, про що ми поговоримо, це саме обробка від хвороб і шкідників. Основною хворобою персика є кучерявість листя. В ідеалі ми прагнемо запобігти хворобі повністю за допомогою профілактичних обробок. Профілактичні обробки ми проводимо 2-3 рази на рік, залежно від умов, хорошими перевіреними препаратами проти грибків фунгіцидами. Посилання до відео про обробку від хвороб і шкідників ви знайдете в описі. Але чим ж така небезпечна ця хвороба? Листя на персику не просто скручується і набирає червоного кольору. Воно через деякий час засихає, пагін припиняє розвиток, хвороба перекидається на гілку, на цвіт, на зав'язь і навіть на плоди. І через деякий час, якщо не вжити заходів, дерево може загинути повністю.
Якщо хворому дереву і вдасться пережити період росту при сильному ураженні цією хворобою, воно швидше за все не переживе зиму через відсутність визрівання лози і підготовки до морозів і через те, що дерево не набрало поживних речовин для старту у майбутньому сезоні. Тому закликаю вас провести 2-3 профілактичні обробки з сучасними перевіреними препаратами, і дерево віддячить вам. Ні в якому разі не залишайте свої дерева на призволяще. Після того, як ви гарно обрізали свої персики і провели всі профілактичні обробки, вже у червні треба пронормувати зав'язь. Як я вже згадував, персик не скидає плоди і буде намагатися вигодувати абсолютно все, що на ньому зав'язалось. Чим це може бути небезпечним для дерева? Перенавантажене дерево спрямовує абсолютно всі речовини на визрівання плодів і не залишається майже нічого на дозрівання деревини і на утворення молодих пагонів. Завелика кількість зав'язі також погіршує стійкість дерева до хвороб. Але я розумію, що для більшості людей це не аргумент, бо рука ж просто не підніметься обірвати зайвий плід. А тепер послухайте, що таке стане аргументом. Величезна кількість поживних речовин йде на утворення кісточок персика, бо це його продовження роду, це його діти. Ця кількість речовин набагато більша, ніж та, що йде на утворення м'якоті. На персику, де не провели нормування урожаю, переважно закладається величезна кількість плодів з великими кісточками і з дуже низькими смаковими якостями. Якщо забрати зайві плоди, то речовини, які би мали йти на утворення непотрібних кісточок, підуть на утворення високоякісних, великих, смачних плодів. Щоб правильно прорядити зав'язь, нам потрібно завжди враховувати діаметр пагона. Якщо його товщина досягає приблизно половини товщини олівця, то на такому пагоні можна залишити до 2 плодів. Якщо ж діаметр гілочки відповідає товщині олівця, то на такому пагоні можна залишити від 3 до 4 плодів. На одній гілці персики можна залишати на відстані не менше 10-15 см один від одного. Нормування проводять на початку червня, коли розмір персика досягає діаметра грецького горіха. Я вважаю також, що варто згадати про захист від весняних приморозків. З приморозками можна боротися мінімум 2 способами. Перший спосіб – це формування крони таким чином, щоб плодова брунька була на висоті мінімум 1 метра від землі. Це робиться тому, що найсильніший приморозок завжди падає на висоту до 1 метра. І чим вище знаходяться ваші плодові утворення, тим сильніший приморозок вони можуть витримати. Наголошую, тут маються на увазі тільки нічні приморозки, не цілодобова температура повітря. Другий спосіб – це обробка препаратами для затримки розпускання бруньок. Це робиться для того, щоб відтермінувати період цвітіння персика і зменшити ризик потрапляння квітів під останній приморозок. Підвищити морозостійкість персика можна також через внесення мінеральних добрив у потрібній кількості. На завершення хочу також сказати кілька слів про місце посадки. Всім добре відомо, що персик найкраще садити з південної сторони будівель. Але мало хто наголошує на тому, що рослина, яка росте хоча б половину світлового дня в тіні, має критичний недобір поживних речовин. І тут, відповідно, врожайність, стійкість до морозу і хвороб різко зменшується. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайки, поширюйте його серед друзів, а також підписуйтесь на мій канал. Якщо у вас виникли якісь запитання або побажання, пишіть їх в коментарі. Дякую вам за увагу. Побачимось!